Panare wypisz. Вот дивися, як оперативно. Що оперативно, вони ж згоріли нахуй, блядь. Ні, дивися, що приїхали і зі старта вже починають. Вже там біля бака. Щось він готовий. Він якийсь готовий, чи він просто в шокі? В шоці, ти думаєш, що що? У нас би поки би приїхали, би то та фура би згоріла би. П'єни нахуй. Ну, звісно, бензин і соляра. Ти що, ти сюди? Відок воно обгоріло? Ну, трохи бачу. А скоро один. Добре, що до бака не дійшло. Все, поїхали, мені холодно. Так, все, можна їхати.